Його хриплий голос і загадкову усмішку пізнають у всіх пострадянських країнах. Сьогодні ювілей у Вахтанга Кікабідзе, йому виповнюється 75. Шанувальники досі називають його Міміно, а для близьких він просто Буба. Міський забіяка і шанувальник жіночої краси. Олександра Казакова про секрет його успіху. Ну, я все одно пою. У нього завжди був ось цей фірмовий шарм та усмішка, ще східна мудрість та гордість. Вахтанг Кікабідзе – актор, співак, режисер. Грузин всесоюзного значення. Його любили та люблять за зірковий талант і зовсім не зіркову простоту. Я люблю жарену картошку, дуже. Макарони люблю. Коли потрібно, сам себе жарю, да. От. Ну, я взагалі непривередливий чоловік. Вимогливо ставиться лише до себе. За 50 років на сцені тільки один відкладений концерт. Тоді з температурою за 40 він все одно рвався співати, але його все ж таки вмовили залишитися по той бік лаштунків. Привозмагати боль, недуг якийсь. Коли виходиш на сцену, якщо ти з температурою, після концерту у тебе нет уже. Легко мені все дається, от це. А все остальное, я такой профан во всем остальном, не могу утюг починити, я не знаю там. А ще дає про себе знати і темперамент артиста. Якщо вже щось вирішує, то назавжди. Так вже кілька років Вахтанг жодного разу не приїжджав із концертами до Росії. А все через грузинський конфлікт. Каже, питання принципове. Любов до батьківщини на першому місці. Моя жінка завжди говорить, що у це все наоборот, як не у людей. У це почали родину, потім друзі, потім сім'я. Я говорю, так мене воспитали вдома. Друзі артиста кажуть, в ньому завжди палає це загадкове східне полум'я. Роки минають, а Кікабідзе хоч би що. Коли я палець це подіваюсь, я розумію, що мене вже за 70. А коли спускаюсь, ну, літ, навіть, 50. От і свій ювілей планує святкувати, не озираючись на вік. Гучно в компанії друзів та доброго грузинського вина, яке, як і сам артист, з часом тільки кращає. Мої года, моє багатство. Олександра Казакова, новини телеканал «Інтер».